Дотримання правил – запорука безпеки на автошляхах. Про це знають усі учасники дорожнього руху, як водії, так і пішоходи. Однак чомусь не завжди їх дотримуються. Головні причини ДТП – перевищення швидкості, неуважність, недотримання дистанції або ж елементарне незнання ПДР, констатують правоохоронці. Водіїв зараз таких не дуже професійних, якщо так можна сказати, багато. Також і дуже часто буває, що винуватцями стають на підпитку. Люди просто ставляться до цього несерйозно. Я думаю, що треба більш жорстко наказувати штрафами, якимись другими діями. Написано в Біблії: «Начало мудрості – страх Господень». Якщо люди будуть цим керуватися, тоді вони не будуть і випивати за кермом, і не будуть швидкість велику набирати. І одні, і другі, і пішоходи, і водії. Я так думаю. Ще одна проблема – водії на підпитку. На думку мукачівців, за водіння в нетверезому стані кермувальників треба карати суворо. Бувають, що і п'яні, ДТП, і порушують, і з місця пригоди втікають. Боротися з штрафами. Штрафи і все. А інакше нічого. За п'янку карати нещадно. Особливо за п'янку дуже. Треба карати. У мене свій погляд. Зло має бути покаране. Покаране рублем, гривнею. Якщо штрафи невеличкі, символічні, так, люди не будуть дотримуватись. Забирати права і все. За порушення, за нетверезому стані. Одне з найбільш розповсюджених порушень – перевищення швидкості. Навіть в межах міста кермувальники подекуди цим грішать. Вулиця Ілони Зріні – одна з найбільш завантажених у місті. Та якщо ще вдень керманичі більш-менш дотримуються правил дорожнього руху, то ввечері та вночі, за словами тутешніх жителів, перейти дорогу тут просто нереально. Нерідко водії не гальмують навіть перед пішохідними переходами, тож інколи доводиться чекати, щоб перейти дорогу у встановленому місці. Інколи треба перейти через дорогу і довго треба чекати. Ну, ввечері, да, ввечері можу сказати, що шумно. Починаючи з вечора, от вночі, коли вже рух поступово зменшується, машини розганяються, ну, до 100 кілометрів за годину. Ну, це точно, буває навіть і більше. Це в місті, де 50 кілометрів на годину обмеження швидкості. Тож варто бути максимально уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. Це допоможе зберегти здоров'я та врятувати життя. Дехто так в себе поводить, нібито 9 життів, як у кішки. Треба пам'ятати, що в нас всього лише одне життя, і подумати і не тільки про себе, а й про людину, яка поруч, і про інших людей.